Доброго ранку, дітки. Рада вас бачити. Сьогодні з нами пані Яна з дуже цікавим заняттям. Ми сьогодні будемо робити ведмедиків у барлозі. І будемо намагатися, я так думаю, уявити себе маленькими ведмедиками, а пані Яна допоможе нам відчути почуття захищеності. Пані Яна, я передаю вам слово. Привіт, привіт, мої сонечка, мої світлячки маленькі, рада вас бачити. Ми з вами не бачились, виявляється, цілий рік. Тому я вітаю вас усіх з Новим роком, зі всіма новорічними святами. Я точно знаю, що до кожного із вас приходив або Миколайчик, або Санта, або Дід Мороз. Хто до вас приходив і точно потішив вас своїми маленькими привітаннями, подаруночками. Точно знаю, що вас вітали і ваші рідні, і близькі. І точно знаю, що і ви когось вітали, тому дуже хочу, щоб всі-всі-всі ваші бажання збувалися. Але сьогодні от вирішила нашу з вами зустріч зробити такою певною мірою захищеною. Новий рік почати із вами, мою зустріч із вами, з того, щоб кожен із вас відчував маленьке відчуття власного захисту, затишку і світла в собі. І часи, які ми зараз з вами всі знаходимося, дуже-дуже важливо це світло в собі завжди нести і проходити. Тому, правильно сказала пані Тетяна, ми з вами сьогодні будемо уявляти себе маленькими, пухнастими, сонними ведмедиками. Ще хтось є у нас тут сонний зараз чи ні? Бо я, чесно кажучи, прокинулась давно, але проснутись не можу. От просто хочеться сонливим ведмедиком побути і поспати. Хоча прокинулась вже дуже давно. А ну давайте з вами, перш ніж ми підемо в ведмедиків, давайте трошечки з вами потягнемось так високо-високо. Ой, гарбузик у нас там коляє. Високо-високо потягнулись. Супер! А тепер уявилися от таким великим-великим ведмедом і отак от покрутили ручками. Великий-великий ведмедик, якому нічого-нічого не страшно. Супер. А тепер цей ведмедик струсив у себе всіх комашок, які можуть на нього вилізти. Всіх-всіх-всіх-всіх-всіх. Сильно-сильно пострушував. А ще ви зараз можете походити, як ведмедики, по своїй кімнаті, для того, щоб максимально себе уявити. Ведмедик так лапки ставить, клешеного трошки. Походіть трошки, як ведмедики, перевалюючись з боку на бік. Ой, Полінка, лапки ставить, клас. Даша Беліменко, супер. Супер. Коля. Та ще й ведмедик такий крутий, з кіхтиками, клас. Ну, що, можемо з вами тоді починати. Для нашої з вами роботи, Колечка, що, сонечко? Ні, типа це означає, що я бадьорий, і вона світилася. Та світла типа, я іменно, що це енергійний, що ли, не сонний. Я зрозуміла. Та ще я сьогодні буду малювати медведиків будущого. Будущого? Супер, взагалі. Ведмедикам майбутнього теж дуже знадобляться захищеність і безпечність у своїх барлогах. Так, ну, для... Ой, яка в Поліни зайка. Клас. Супер. Дуже рада вас бачити. І зараз скажу вам, що для нашої з вами роботи сьогодні знадобиться. Матеріали, як завжди, непрості. Це може бути звичайний аркуш паперу або кольоровий. Ви самі вибираєте, на якому хочете працювати. Це можуть бути фарби або олівчики. Це клей і в мене ватка, або це можуть бути диски, такі, знаєте, кругленькі. У мам дуже часто вони є. Ватка або диски для того, щоб ми з вами гарненько запакували нашу барлогу для ведмедика. І перше, з чого ми почнемо, ми на аркуші зараз спробуємо знайти місце, де буде знаходитись наш барліг. Як це місце буде виглядати, ви визначаєте самі. Це може бути десь ось така нірка півколо. Я зараз намалюю і вам покажу. Ось у мене в цій нірці буде жити мій ведмедик, барліг. Ви можете її зробити вищою, трошки іншої форми. Кожен із вас визначає сам, який барліг буде у вашого ведмедика. І, власне, ми з вами зараз спробуємо уявити себе цим маленьким ведмедиком.
Поки визначаємо місце, де буде Берліхі, приступимо до наступного етапу. Так. Є, бачу. Бачу, що дехто вже зробив. Дашенька теж показує, що зробила. Що робимо далі? Далі нам потрібно трошечки прикрити оченятка і уявити себе ведмедиком. Який він? Великий чи маленький? Пухнастий він? Чи він такий уже скинув свою пухнасту шубку і готовий до сну? Можливо, він біленький ведмедик або такий руденький, колір вашого ведмедика визначте. Можливо, він у вас взагалі якогось такого цікавого кольору. Як спить ведмедик? В якому положенні він спить? От спробуйте себе уявити максимально таким ведмедиком, якому нічого-нічого не страшно, який максимально-максимально може себе захистити і готовий повноцінно виспатися. І коли у вас в голівці намалювалася ця фігурка ведмедика, ми його пробуємо перенести до себе у барліг. Намалюємо його у себе у барлозі або фарбами, або олівчиками. Я теж малюю і вам покажу. Пані Яна, у нас у Кірочки є питання. Можна я надам їй слово? Так, Кірочка, слухаємо тебе. Кірусь, що? А де медвіжонка нарисувати? В барлозі? Так, ведмедика ми малюємо поки ось тут, в барлозі. Він у нас захищений у тому, тому що на зиму, ви знаєте, ведмедики лягають у сплячку для того, щоб назбирати багато-багато сил, для того, щоб відпочити і з наступанням весни повноцінно почати веселитися, збирати різні продукти знову на зиму, народжувати маленьких ведмежат, тому їм обов'язково потрібна зимова сплячка у своєму затишному берлозі. Тому ми з вами, власне, і створюємо зараз такого ведмедика. Спочатку це просто ведмедик. Ми такий маленький, пухнастий ведмедик, який у берлозі спить, якому нічого там не загрожує, а ми ще зараз з вами зробимо затишок у нашому барлозі для того, щоб йому, крім того, щоб нічого не загрожувало, крім того, що безпечно, було там ще й дуже-дуже затишно. Пані Яна, ще Коля тримає ручку. Насправді, і на будущее, і на підніметься ми або і на висота океану. На медвіді раніше була гора, а тепер це просто один острів. Та там буде спати, як медвідь. Коля, ти прямо у нас фантазер. Це тут із глобального потепління. Ага, я зрозуміла. Класно. Дякуємо, Коля. І ще, якщо можна, я надам слово Мирославці. Вона тримає ручку. Кажи, будь ласка, Мирославка. Я просто звичайно. Випадково ручку підняла, так? Зате ми побачили результатів красуня. Все добре, Мирославка. Не хвилюйся, все окей. Так, коли ваш ведмедик уже там готовий, спить, давайте ми з вами зараз подумаємо, що ж йому сниться. І ось тут над його голівкою намалюємо маленьку хмаринку того, що йому сниться. І ви можете намалювати. Ось така у мене така. Ой, де вона? Нічого не видно? Видно. Тепер видно, так. Хмаринка, в якій ви можете намалювати, що сниться вашому ведмедику. Можливо, йому сниться якийсь смаколик, а може йому сниться якась дуже важлива подія в його житті. А може він просто так відпочиває десь взагалі біля морька або грається зі своїми друзями білими ведмедиками. Ви самі обираєте сон, який йому сниться. Поліночка, бачу твою ручку. Сонечко, що? Вімкни, Поліночка, будь ласка. Він стоїть. Він тебе стоїть, хай буде, хай стоїть. Якщо він ще не спить, він може про щось думати. Якщо він стоїть і ще не спить, в нього може бути не сон, а думка якась. От про що твій ведмедик може думати? Тоді так подумай. Добре, Поліночка? Так.
Так, Колі була ще ручка. Так. На спаді і на часто у медведі сніться такий сон, що у них і на холодильник, та там, що пісенці котять, у нього грабить його оце і на холодильник. Та, і потім вони питають: пароль, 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 скажите, скажите. Це такий сон, по-моєму. Прикольно, хай буде такий сон. Так, Кірочка, що в тебе там? А моєму медведику я нарисувала йому, ну, йому маленький сон. Йому там сонце світиться. Йому там сниться йому сонце. Сонце йому сниться? Так. Да. Клас, я йому нарисувала. Яка я маленький йому нарисувала. Дякую, що поділилась, дорогенька. Крутий сон, коли сниться, а то ж в нього там поки з собою немає, тому дуже круто, якщо йому буде снитись сонечко. А мені що треба розкрашувати? Що? Медвежонка, треба розкрашувати. Так, да, зайчики, ви можете розмальовувати все, звичайно. Поліночка, ще в тебе бачу ручка, чи це ще вона не опустилася? Полінка, вимкни, будь ласка, звук технічно. Дякую. У нього сон, щоб он... хоче сім'ю. Клас, Поліна, який милий сон у ведмедика. Круто. У мене щось теж похоже. У мене теж маленький ведмежатко, і ще зараз я одне домальовую. Це теж про те, щоб він повернувся зі своєї сплячки до своєї родини. Круто. Так, Мирослава, ти вже знову випадково хочеш? І вони будуть оце їх печали, тут написані їх імена, а так, це замки. Клас, клас, Мирослава, дякую, що поділилась. Так, коли ви, наступний у нас крок, коли ви закінчите зі своїм сном, точніше, зі сном вашого ведмедика, ми можемо йому у його берліг помістити те, що йому дуже важливо. Можливо, йому там потрібно світла трошечки, щоб йому було затишніше. Ви можете домалювати те світло, яке вам хочеться. Це може бути світло від сонечка, світло від світлячка, світло від лампочки, від ліхтарика, від чого завгодно. Можливо, йому там треба більше ковдр, щоб йому було тепліше, або йому треба якась улюблена іграшка, або йому треба будильник, щоб він не проспав. Тобто ви самі визначаєте, що ви в той барліг подаруєте ведмедику, покладете йому з собою, аби йому було там затишніше, безпечніше і зовсім не страшно поспати або проспати щось у його житті. Тому наступний крок – ми в барлозі додаємо предмети, іграшки або, можливо, інших тваринок, які ви хотіли, щоб були із вашим ведмедиком у барлозі. Може, меду йому навіть їжі додати можна. Ведмедики у нас або солодощі люблять. У нас Матвійчик підняв ручку фізично. Питай, будь ласка. Матвійчик, ми тебе чуємо. Я хочу показати. Покажи, сонечко, зараз я тебе бачу. Нового года. Клас, Матвію. Супер. А домалюй ще туди, що з собою візьме ведмедик, що у нього з собою буде. Може, він дуже любить гратись машинками, і в нього там буде своя улюблена машинка, щоб йому, коли він раптово прокинеться, йому не було зовсім страшно. Спробуй ще домалювати. Так, у нас у Кіри ще є питаннячко. Так, будь ласка, Кіра. А я намалювала йому вот, сонечко, радугу і йому яблоки. Супер. Він як зголодніє, то він стане і може піти до яблучка похрумкати. Кирусь, клас. Молодець. Коля. Ми слухаємо тебе, Коля. На спаді і на цілогане потепління, та це і на у нього у медвідя зверху риби, та он мечтає,
чтобы он когда-то погулял на поляне с квитками, да, с вулями. И, да, он мечтает после, но уже не может быть, потому что глобальное потепление. Класс. После глобального потепления воно ж проходить рано чи пізно. А ведмед, якщо буде жити довго-довго, і точно в нього ще настанеться можливість. Дякую, Коль. Мішуль, Міша ще хоче поділитись? Так, Мішенька, що? Ось моєму ведмедику сниться, що цей театр везе всю у бочку мед. Боже, який гарний сон. Я уявляю, який там ведмед щасливий, коли він бачить цілу бочку меду. Клас. Мішуль, молодець. Супер. Ого, яка бочка. Нічого собі. Круто, Міш. Молодець. Додай ще до того, що буде у барлозі разом із твоїм ведмедиком, щоб йому було затишніше. І ми з вами будемо переходити до наступного кроку. Наступний крок нам потрібно з вами убезпечити барліг ведмедика, щоб його ніхто не потурбував, щоб йому там було дуже тепло, щоб в жодному випадку холод не міг туди пробратися. І ми можемо ось тут назовні барлоги в кілька шарів додати захисту. Наприклад, можна притрусити барліг травичкою або мохом і намалювати ось так по довжині, я вам зараз покажу. Ой-ой-ой. І ось так по довжині ще один шар зробити зеленим. Це в мене буде мох. Можна там, наприклад, зробити ще шар із грибочків, який теж буде на барлозі у ведмедика. Ви самі вибираєте, скільки буде тих шарів, які вони будуть, але самим верхнім шаром ми з вами зробимо сніжний шар, який, власне, і зробимо із ватки або ватних дисків. Я вам покажу, як, але ми спочатку домальовуємо ось ці шари. Це можуть бути і шари з квіточок, щоб ведмедику дуже було тепло і затишно в тому місці, де він спить. Або взагалі шари з цукерок. І він, коли буде пробиратися зі своєї берлоги навесні, він зможе з'їсти щось смачненьке по дорозі. І можна будь-які завгодно шари, які ви самі забажаєте. Але верхній шар ми з вами зробимо сніжним шаром. Так, в мене ось стільки шарів довкола мого ведмедика. І зараз зверху будемо робити сніжний шар. А робиться він дуже-дуже просто. Я чекаю кілька хвилиночок, щоб ви закінчили зі своїми шарами, і ми приступимо разом робити сніжний шар. Ось нам Даша Белименко вже показує. Даш, хочеш прокоментувати? Шукаю тебе, Дашуля. Ой, Даш, клас! Ось, а там ще й сердечки, сніжинки вже падають. Даш, круто, молодець. Дякую. І ще Матвійчик тримав ручку фізично. Матвійчику, я включила тобі мікрофончик. Говори, Матвійчику. Я ой, хочу показати. Ти там ще домалював прапорець України, бачу, так? Так. Да. І сівдечко. І сердечко. А що? І що там цукерка нарисована, яблучко, і що ціла, ну, банка 100 кілограмів мёда, грузовик з цукерками. 100 кілограмів мёда і грузовик з цукерками. Я в шоці. Я хочу це мрія. Це мрія, ведмедик. І що? І яблочко, і цукерка. Слухай, можна йти в гості до того ведмедика. Просто клас. Молодець, Матвійчику, дякую. Так, Поліночки ще ручка підняти. Я хотіла показати. Показуй. Ох ти. Крутяк. Супер. Молодець, Карі. Так, Аріна ще. Арінка.
А нічого, що я ще не дуже встигаю робити? Взагалі нічого. Кожен в своєму темпі. Не хвилюйся, Аріночка. Все нормально. Ти по ходу чуєш, що ми робимо. І навіть якщо ти закінчиш трошечки пізніше і поділишся в групі в Телеграм, нічого страшного в цьому немає. Кірочка, Кірище, ручка. Я не мала. Йой, слухайте, які круті. Ой, у нього там сонечко є з тобою. І сердечко теж. Які ви круті. Ну і тепер з вами приступимо до сніжного шару. Як його зробити? Дуже-дуже просто. У кого є ватка? У кого є ватка? Ваткою дуже просто. У кого не ватка, а спонжики, їх можна теж розривати на маленькі шматочки і теж буде виходити ватка. Що ми робимо? Ми беремо клей. І ось тут з самого верху, верхнім шаром, промазуємо трошечки клею. От таким от чином. По всій довжині зверху. Я зараз промажу, підніму вам, покажу. Так, ось я промазала трошки. Промазана. Далі я беру свою ватку. Беру ось такий, як знаєте, як сніг, комочок такий, і прикладаю на ось цей клей, який в мене є, намазаний тут. І ось такими маленькими комочками їх можна скручувати, можна таким, знаєте, як пухкеньким шаром. Ось так от прикладати довкола. Якщо ватка, з ватки простіше, хоча зі спонжиком теж не складно, його просто потрібно розділити на менші частинки. І от таким чином поприкладати. Ось так, довкола. Я зараз теж закінчу повністю все. І вам тоді покажу кінцевий результат, як це виглядає в мене, щоб ви могли зробити це і у себе. Так, потім можна ручками ще притиснути. Можливо, ще десь ви побачите місцинку, куди можна ще додати трошечки снігу. І от вам я зараз показую свій варіант. Дивіться. У мене мій ведмедик, берліг мого ведмедика, захищений максимально. Він там спить, відпочиває і знає, що йому точно нічого не загрожує, бо з ним всі його важливі справи, всі важливі і улюблені речі, необхідні речі для нього, і його дуже важливий сон або мрія, або думка. Воно все у нього там всередині є. І йому не важливо, що відбувається ось там зовні, головне, що він відчуває себе безпечно всередині. І світло в нього всередині є, і тепло в нього всередині є, і затишок в нього всередині є. І я переходжу до ваших запитань. Я бачу, Полінки ручка піднята була. У мене я вже почти закінчила. Супер, Полін, молодець. Так, я вже... Аріна. От який в мене ведмедик. Ой, в нього там і віконечко є, подивитися, куди треба. Клас, супер, молодець. Так, Кіра. Кірочка. Круто, слухай. Клас, Кірусь. От одразу стало так, знаєш, пухнасто і затишно нашому ведмедику. Молодець, Кір. Клас. Ще фізично ручку Матвійчик тримає. Слухаємо тебе. Так, Матвійчику. Показуй. Хочу показати. Показуй, Танечку. Клас. Теж там світла додав всередині. А що там сонечко? І сонечко там є. Матвію, молодець. Давай ще більше захисти так його барліг, його таке сховище ведмедика. Якщо немає ватки, ти можеш домалювати, так як ми робили, шарами різними. Можна домалювати
А, є диски, супер, давай, працюй. Тебе ще, значить, попереду твоя робота. Молодець, Матвійчику. Ти не знаєш, як... Вімкніть, будь ласка, Матвію, мікрофончик, або я не розумію. Так, так, звичайно. Матвійчик, каже, будь ласка. Матвійчику, що каже? Ні, тут є. А, немає клею. Можна, знаєш, на що спробувати? Можна пензликом? Пензлика взяти у водичку промочити і на водичку посадити ватний диск. Розірвавши його на маленькі частинки, він на водичці теж зафіксується. Можна так спробувати. Так, в Мішеньки ручка піднята. Мікро. Так, будь ласка, Міша. Подивіться, як вона вийшла. Дивлюсь, що в тебе вийшло. Ух ти! Слухай, в нього там і драбинка є, він може лазити там всередині. Круто. Класно. Так. Супер, молодець. Іграшка. Клас, Міш. Молодець, ти гарно потурбувався про свого ведмедика. Йому точно там буде весело і затишно. Так, ну що, ще хтось хоче показати свою роботу? Чи ви ще працюєте? Ілюша і Денис ручки підняли щось, бачу. Так, Ілюша і Денис, зараз я знайду їх переліку, о, так. Він уже показує. Клас. Це Ілюша чи Денис? Хто це показує? Як тебе звуть? Сонечко, як тебе звуть? Скажи, будь ласка, ми тебе чуємо. А в них, мабуть, зі звуком щось. Угу. Але... Напевно. Круто, молодці. Ілюша і Денис, молодчинки. Угу. Дякую. Подивила. Дуже гарно. Так, Полінка, слухаємо тебе. У мене є отак. І у мене, кстати, берлога, як і у мішки. Да, у тебе берлога, так як у мішки. А це, до речі, маленьке, ще одне такі слова, які я хотіла вам сказати, що нехай ось цей барліг, який ви зробили для ведмедика, стане для вас маленьким особистим берлогом у вас десь там всерединці, щоб вам колись стає сумно, страшно, ви хвилюєтесь, щоб ви знаходили для себе таке маленьке затишне місце, як ось цей ведмедик, уявляли себе ось цим ведмедиком, брали із собою всі-всі-всі важливі речі, і вам нічого страшно не було, тому що ви, так як цей ведмедик, захищені теплом, любов'ю, підтримкою і різними важливими речами, які дають вам і дорослі, і ваші друзі, і всі-всі-всі люди нашої країни. Хай кожен із вас буде відчувати себе ось таким маленьким захищеним ведмедиком, якому взагалі не страшно проспати навіть цілу зиму, зате потім прокинутися і відчувати себе сильним на повну катушку, гратись, веселитись і всього хорошого досягати в своєму житті. Даша Беліменко, ручку бачу твою. Йоу, ну нічого собі, крутяк, Даш. Клас. Аж два ведмедики. Так, там два ведмедика, Даш. Це братики чи це мама-дитинка? Це мама та дитинка. Мама та дитинка, клас, Даш. І медбочка. І любові там у них теж вистачає. Дашу, дякую, ти молодчинка. Ну що, кошики мої? Маленькі мої ведмежатка, я вас можу відпускати, дозавершувати свої роботи. Хто хоче показати, ще можете показати. Хто не встигає, обов'язково діліться з групою в Телеграм, групі в Телеграм, тому що бачили от тільки ті, хто є, ми тут з вами, а всі інші, весь світ цієї краси, яку ви зробили, не бачили. Тому не соромтесь висвітлювати і показувати свої круті роботи, виставляючи їх у групу в Телеграм. Мирославка, бачу твою ручку. Я хотіла показати, я просто взяла такий колишній папер та вирізала два, і в мене вийшло. Клас! Супер! Ти молодець, Мирослав! Гарно, що проявила ініціативу і сама свій малюночок урізноманітнила. Молодець, Мирославка. Поліна? Я хотела показать, там уже очень много всего. Уху, скільки там снігу, як захищений ведмедик. Клас, супер. Щоб його волк не з'їв, тигр не з'їв. Правильно, хай буде захищеним. Вон і Оксана Кор. Кор, Оксана Кор. У вас так, лоб. Так. На жовтому фоні, клас.
Слухай, там і грибочки теж. Дітки, як вас звати? Вова і як дівчинку звуть? Ніна. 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 Дуже приємно. Ніна, покажу. Так. Я не дивлюся. От моя, так Вовін. Ви молодці. Дуже красиво. На жовтому фоні, особливо цей сніг ваш виглядає, прям дуже красиво. Молодчинки, Вова і Ніна, ви молодчинки. Йолка на камінні стоїть і на полці ягоди. Ягоди, клас. Молодці. Супер. Дякую. Так, Анна ручку тримає, але щось вона нібито підзависла трохи. $100. Ще щось, Вовочка, ти ще щось хочеш доповнити? А я тоді Анечку запитаю. Скажи, що там? Йому сніться мішок по 100 тисяч. Слухай, який гарний сон йому сниться, хай він у нього вбудеться. Можна не обов'язково, Вовчик, не обов'язково, щоб в мішку, можна і на карту хай приходять. Це теж хороша штука. Вовчик, молодець. Вова і Ніна, умнічки. Супер. Дуже гарна робота. Анічка. Анічка, тепер ти кажи, будь ласка. Ось Анічка вирішила ще додати до роботи своєї швиденько, да, Анюк? Ух ти, як там все кольорово. Клас. Супер. І ось музику там добре і запиш. Ніночка. Йолочка. Там ще йолочки. Йолочка, клас, Аня. Молодець. Ніка, то що он це драконом. Да? Дякую, Анют, що поділилась. Молодець. Трохи зв'язок поганий, але молодчинка. Гарно це почули, побачили. Так, Вікусі, рука піднята. Так, Вікуся, слухаємо. Вікуся, слухаємо тебе. О, який там патріотичний ведмедик у нас теж. Клас, Вікусі. Дякуємо, дуже гарно. Молодчинка. Віка, умничка, дуже красиво, молодець. Аріна. Арінка, слухаємо. Ось, я вже доробила. Ух ти! Боже, ну слухайте, ну прям можна організовувати цілу галерею, виставку картинну, назвавши її «Ведмедики в сплячці». І прям кожну вашу картину до цієї галереї можна спокійно брати. У мене дуже багато світла. Дуже, і це дуже важливо, коли у ведмедика і у кожного із нас є світло не лише зовні, а й всередині кожного із нас. Ріночка, дякую тобі. Сонечка, дякую сьогодні кожному з вас за те, що ви були, за те, що ви так гарно і ретельно працювали. Ви величезні молодчинки. Я вам дякую, посилаю багато-багато такого любові, сонечка, світла. Матвійчику, зараз запитаю, що ти ще хочеш сказати. І нехай все у вас обов'язково буде так, як у цього ведмедика. Вам буде тепло, не страшно, комфортно і затишно. Так, Матвійчику, що ти ще хотів спитати? Зараз тебе спробую. О. Угу. Показати. Окей, клас. Клас. Матвій, молодець. І ще щось у нас Віка показувала перед цим. Смайлик сумний. Я запитаю, можливо, щось не вийшло, Вікусь? Слухаємо тебе. І я... Ти хотіла щось сказати чи показати, може? Чи то випадково? Показати. Ой, це в тебе тампонік є? Єдиноріжок. Клас. Красиво. Бігать єдинорог. Єдинорог. Крутий. І бігать. А, це два в одному. Це два в одному. Бігать, єдинорог. Клас. Ну і Мирославка, давай на завершення, що ти хотіла ще теж сказати. Я хотіла сказати, що у мене буде один сонний, другий задумчивий. Один сонний, другий задумчивий.
Клас. Мирослава, дякую. Дякую всім вам. Гарного вам сьогодні дня, гарного тижня, і нехай все-все-все у вас, як у цих ведмедиків, вдається завжди захищено, весело і дуже добре. Обіймаю вас і бажаю гарного дня. Дякую, пані Яна, за таке затишне, тепле і захищене заняття. Думаю, що всім дуже сподобалося, тому що всі ставлять сердечки. Тітки, я зараз надам вам можливість вімкнути свої мікрофончики і подякувати пані Яні і попрощатися. Будь ласка, можете включати свої мікрофончики і казати дякую і до побачення. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. Дуже зручне заняття. Дякую, до побачення. До побачення. До побачення. Дякую всім, дітки, що долучалися до заняття. Дякую всім за роботу. До побачення. Всім гарного дня.